Сьогоднішнє запитання звучить так. Хто виконав головну роль у кінострічці «Знайомтеся, Дейв»? Якщо ви знаєте відповідь, то, будь ласка, телефонуйте за номером 79-53-04, тому що це телефон нашого прямого ефіру. До речі, саме за цим номером ви зможете задавати питання до наших гостей. І вони, я думаю, з задоволенням дадуть вам відповідь на все. Абсолютно все, навіть найінтимніші подробиці свого життя. Тож, знаєте відповідь на наше запитання, будь ласка, телефонуйте, і ви отримуєте два квиточки до кінотеатру «Планета». Зараз давайте ще гороскопчик дуже швидко для трьох знаків зодіаку. Овни – відмінний час для нових знайомств цей тиждень. Тільці – відмінний тиждень для обговорення планів подальшого розвитку бізнесу. І близнюки – самопочуття весь тиждень буде не фонтан. Можливо, потрібно менше пити. Але, щоб почуття було фонтан, ми будемо слухати музику, будемо розважатися і будемо з задоволенням дивитися відеокліп. Тож зараз перший відеокліп. Будь ласка, насолоджуйтесь. Поїхали! Так, я представляю. Створити музей потрібні речі, які належали йому, його епосі і так далі. На жаль, таких багато не зібралося, але все-таки в нас є експозиція, яка розповідає про життя і творчість Олександра Купліна, і, зокрема, про перебування його у Проскурії і взагалі в нас на Поділлі. Але ж з нашим краєм пов'язані імена десятків і сотень інших письменників. Так, а як часто взагалі до вас приходять гості, відвідувачі? І кого? І вік відвідувачів. Так, і кого ви запрошуєте? Ну, більше молоді люди чи вже? Вік дуже різноманітний, від найменших до солідних людей. А вхід платний чи безплатний? Вхід взагалі платний, як для відвідувачів він платний. Але є такі особливі дні, особливі заходи, коли ми запрошуємо гостей безплатно. І в нас є дзвінок, я перепрошую, давайте почуємо нашого глядача. Алло, привіт, як тебе звуть і питання? Алло. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Мені настільки приємно, що іноді є ця передача. І настільки сумно, що є ця передача, але я зараз скажу чому. Українська мова настільки красива, філологічно, що візьмемо слово про побудівлі, не настільки гарно виразить, але це настільки він виразить свою точку зору. А наша мова народна, вона настільки щира, настільки відверта, єдиний в ній недостаток, вона не може виразити своїх емоцій. Коли людина читає книжку любов, де платіли музеї, так, чи торкають якихось речей, вона сприймає не емоціонально. А це дуже так важливо. І тим більше приємно, що те, що зараз робите, це для поколінь. Я єдине, що можу вам сказати, хай Господь вас благословить. О, я розумію, це було не питання, це було просто. Так. Ми дякуємо вам за те, що ви дзвонилися. Досить в тему, тому що літературний музей – це скарбниця слова і історії слова. І то мала наша література в минулому чи має сьогодні. Ми плекаємо і молоді юні таланти. При обласному літературному музеї працює літературне об'єднання молодих прозаїків, поетів, тих, хто пробує свої сили. А як можна стати членом цього об'єднання? Ну, для цього потрібне просто бажання. І не потрібно це на майбутнє. Ну, але, звичайно, крім бажання, бажано, щоб був ще талант, щоб було що розвивати. Але хочу сказати, що, скажімо, троє наших вихованців вже поповнили ряди співписьменників, скажімо, молоді поети. Ольга Ткач із Хмельницького, Оксана Почапська з Кам'янця-Подільського. Мене цікаво, чому молоді поети не пишуть пісні? От у нас наступними гостями буде відомий дует в Україні, і вони співають все ж таки і українські, і російські пісні. Хочеться, щоб співали тільки українські, але не вистачає тих поетів, які написали кльові штуки, кльові тайми, які слухали. Ну, є такі поети-пісняри, але взагалі поезія сама вже є своєю рідною піснею, музикою, музикою. І тут вже композитор, наскільки він може вхопити оцю музику і розвинути музику поезії, музику слова. І ви знаєте, коли поезія справді висока і така кваліфікована, ну, не тільки словами, а й душею, коли вона промовляє вишуканим словом, видатним словом, то не просто її покласти на музику. І тут вже
повинні композитори разом із виконавцями. Може бути український народний реп. Може реп бути, може звичайно. Випасти на будь-яку музику, навіть ну, звичайно, може бути. Але тут, очевидно, потрібно, щоб вже композитори і виконавці ну, бралися за справжню поезію і виносили її до слухача. Василь Іванович, ми вам хотіли подякувати за те, що ви до нас завітали сьогодні, таку годину пізню досить, і за те, що ви поспілкувалися з нами. Ми сподіваємося, що після сьогоднішнього ефіру кількість відвідувачів у вас збільшиться, тому що величезна кількість людей взагалі дізналася і відкрили для себе, що є такий літературний музей. Так, як я. До речі, як я теж. Тобто для нас вже два перших відвідувача нових ви маєте. Добре. От, так що ми обов'язково до вас завітаємо. Грушевського, 68, це адреса в центрі міста, будь ласка, до речі, я запрошую. Шановні телеглядачі, також є така для вас унікальна можливість. Ви можете також стати співучасником, співчленом, я навіть не знаю, цього літературного музею. Тому що я так розумію, що кожен бажаючий може принести якусь книгу, яка стосується, звичайно, Хмельниччини більше, так? Принести свої твори, свої вірші, чи там... щоденник. Але краще якусь таку книжечку, нехай вона буде тоненька, але приблизно 1438 року. Так. Так, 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 і наостанок, будь ласка, побажайте щось нашим телеглядачам. Ну, ви замовили слово про пісню, я теж хочу підтримати, що українська пісня має звучати на повну силу і на повну потужність тієї духовності і тієї сили слова, яке є в нашій мові. Ну, дякуємо вам за те, що були з нами. А саме зараз кліп. Так, кліп, дорогі телеглядачі, поїхали танцювати і будемо знайомитися з наступними гостями. Продовжимо його. Рапі – відмінний час, сприятливий для юридичних і жіночих консультацій. Лево, якщо ви помиритеся зі своєю дружиною, то, можливо, навіть поїдете на рибалку. Діви, тиждень досить несприятливий. Терези, постарайтеся не довіряти незнайомим людям, незнайомим дикторам телебачення і новим засобам масової інформації. Скорпіони дуже в останнім часом меланхолійні, а стрільці для вас все сприяє для самоспоглядання. Все супер. І тепер знайомимося з нашими гостями. Це мега красивий мелодійний дует Связі. Привіт, добра ночі. Привіт. Для тих, хто, можливо, ще не знає, можливо, є такі люди, це Сергій та Марина, учасники телепроекту «Шанс». Так, одразу таке питання до вас. Так, що там за зв'язки, що вас пов'язує? Що це за запитання? Я можу відповідати, в принципі, які зв'язки. Діло в тому, що ми дуже думали по поводу вибору, названня. Ну, мы пришли к такому выводу, то, что связи бывают разные, там и мобильные, и сексуальные, и деловые. А в данном случае, почему мы связи и почему, какая у нас связь, это непосредственная связь со зрителем. Я думала, что музыка нас связала. Нет, ну музыка нас связала. Связала однозначно музыка. Вот. Я думаю, что вопрос был не по поводу дуэта, а, наверное, все-таки о наших связях, да? Мы все прекрасно знаем, что такое шоу-бизнес, и шоу-бизнес это тяжелый труд, поэтому связи у нас только со зрителем. Мы встречаемся и общаемся только на концертах. Сергей, я тебе подскажу такую штуку, что в шоу-бизе краще тримати біля себе дівчину. Завжди поряд зі мною дівчина обов'язково, тому що якби як не як, а ну не хочеться. Недавно Москва був. Ні, в Москві ще не був. Не був, слава Богу, теж і для зала. 79-53-04, телефон прямого ефіру. До речі, сьогодні ви за дзвіночки будете отримувати ще й отакі от від наших гостей. Це плакати. Я покажу оператору нашого. А ну, Славі, покажи. Отака штука. Дуже прикольні. Хочеться вас запитати, бачите? Вони будуть підписані для вас особисто. Так. Є календарі ще величезні. Кожному буде прописане ім'я з побажаннями і зі всім, всім найкращим. То всі бажаючі, будь ласка, телефонуйте. Є така унікальна. Хочу запитати. От бачу, що на таких от штучках прикольних написано «Шанс». Підтримує вас якийсь «Шанс» після вже ефірів, після всього? Ну, звісно, підтримує. «Шанс» – це така велика, огромна машина, яка мало того, що збирає всіх артистів в себе, так еще они поддерживают. Каким образом это, но опять же, дают возможность выступать артисту. Всяко разные корпоративы, концерты, да. Большие мероприятия, туры. Сергей, ты сказал, что телебачення такая штука, что мы можем спілкуватися по телефону, у нас же есть звонок. Алло, привет! Прикольно. Правда? Привет, привет!
Алло, алло. Алло. Говорить, ми вже вас чуємо. Не слышу. Заспівайте щось. У вас прекрасний голос. А, десь чути було. Алло. Алло. О, супер, привіт. Чує дівочий голос і хочеться ще раз почути. Алло. Алло. Воу, привіт. Здравствуйте, это у меня тоже здравствуйте. Мы вам будем укивать. Здравствуйте, добрый вечер. Добрый вечер. Мне хотелось задать такой вопрос. Вот была недавно новая... Хвиля. Новая волна. Не тоже передача. Ой. Нова хвиля. Международный фестиваль. И там был такой вопрос по поводу то, что идет по поводу фанеры. Как вы относитесь к этому? Или вы, ну как, хотите это делать, или для вас это очень... Могу уже ответить. Дело в том, что новая волна и фонограмма – это несовместимые вещи. Да, фонограмма у артистов. Уже у известных звезд артисты выступали. Во-вторых, телевидение, оно просит, чтобы была фонограмма, была... Потому что технические возможности просто не дозволяют. А конкурсантам, естественно, только вживую, потому что изначально это фестиваль, это конкурс. Что касается нас, придерживаемся живого исполнения. Это совсем другая энергетика. Это энергетика от нас исходит изначально другая. Мы принимаем от зрителя совсем другую энергетику. Когда фонограмма, она все тускло и вяло. Мы этого не поддерживаем. Но бывают случаи, когда просто приходится. Опять же, это либо телевидение... Либо это совсем... А бывали такі випадки, коли забувала слова? От ти співаєш, співаєш, а потім... Оп, і такий мікрофон відразу взяли, робиться з серпючка. Ні, не було таких, тому що всі пісні мої, тексти мої. Сама пишеш тексти? Так, тому нету. Якщо йде навіть живе виконання, забуваю слова, дуже швидко. Сразу знаходиться фраза. Сразу, так, сразу йде. Тому що, опять, мої тексти мені проще. Є ще один дзвінок. Алло, привіт. Алло. Доброго вечора. Здравствуйте. Ви окей у вас в програмі, так? Можете мені щось, заспівати таке, щоб подивитися. Як вони співають? Я просто їх не знаю, не бачу. Хай проявлять подію, якусь пісню заспівають. Так, дякую. До речі, можете замовляти їхні пісні на радіоподіля «Центр» це вперше, а зараз... Так, я думала, що можете зараз совєтувати. Ні, краще це совєтувати. Ви думаєте, я, до речі, нагадаю, шановні телеглядачі, всі Подолюба можете завітати до нас на телеканал «Поділля Центр» Володимирська 92 і взяти свої чесно зароблені вашими цікавими запитаннями оці плакати чудові і календарики і листівочки. Листівочки. Так, дуже, дуже, до речі, прикольні. У вас буде можливість колись перед своїми дітьми похвалитися, що ось, що в мене є. Так, ви вже вирішили? Ну, дайте цю фіналочку. Прикрив. Музика, слава Гаріна. Ой, ладно. Давайте, що ти? Давай, давай. Тримай, на долонях своїх не кидай, таємних не шукай, хто перемог шляхи, і буде світ у них тоді. Тримай, на долонях своїх не кидай, таємних мрій шукай, до перемог шляхи, і буде світ у них твоїх. Тримай. Супер! Тримайте! Я надіюсь, ми оправдали ваші довіси. Добрий вечір. Добрий вечір. От, Сережнюк, Варі, смотрю вашу передачу, рішив позвонити вам, передати всім привіт. Супер, ми сидимо на зв'язку і вам передаємо привіт. Може, у вас є якесь запитання? Ні, запитань немає. Я навіть відкрию секрет нашим телеглядачам. Це наш режисер, Євген Радченко. І він просто захотів зробити собі плакат, тому що йому давно подобається дует-зв'язь, я це знаю. Дякую, Євген. Спасибо. Привіт. Так, ми з вами сумуємо, повертайтеся до нашої швидшої відпустки. А я думаю, відпустки з нами сумуємо. Супер. Скажіть, наскільки зараз прибутково дуетам, які не випускають кліпи, щоб просто не віддати гроші не кидати, які не платять гроші за виступи, а вам платять, нехай не багато, але воно є. Наскільки це прибутково взагалі?
наскільки це твоє слово? Не маючи поряд з собою Поплавського, який рухає тебе вперед, не маючи якогось Міладзе. Можна доповню запитання? Ви заробляєте гроші для того, щоб потім їх вкласти знову ж таки в себе? Звісно. Тобто от таке замкнуте коло. Тільки для цього і робота, на самом деле. Вам доведеться виступати, аби заробити гроші, аби потім виступати, мати змогу на більшій сцені. Ми виступаємо ще для того, щоб определити свого зрителя і определити свого слушателя. Ну, і, звісно ж, заробляти гроші, щоб в дальнішому почати знімати якісь відеороботи. А нема такого бажання знайти якогось такого продюсера, такого пузатого дядька, який би... Знаєте, воно завжди хочеться, ну, дуже складно. Дуже складно. Во-первых, дуже легко ошибитися. Ошибитися дуже легко. Ви знаєте, зараз... Ну, да. Алло, привіт. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Зоряночка, в кожному випадку, я поздравляю вас з Днем Ангела. Ой, спасибо. Спасибо большое. Чому в мене не написано такого? Ага. А відносик такий к Сергію. Сергій, як це відноситься взагалі к Диму Билану? Со стороны мужчины или со стороны слушателя? Дякуємо за запитання. Я думаю, Марина сподівається, що він до нього ніяк не відноситься. Знаєте, спасибо за замечательный вопрос. На самом деле, я отношусь к Диме Билану как профессионал, как к мастеру своего дела. Я думаю, что он уже добился своего. И хватит. Надеюсь, мы его на Евровидении уже больше не увидим. Замечательный певец. Вот, а вообще, замечательный человек, я так думаю, замечательный певец, дай бог ему еще продержаться на творческой сцене шоу-бизнеса еще много-много лет и радовать нас хорошими песнями. Как к мужчине я отношусь к нему абсолютно никак. А скільки у вас є пісень своїх? Думаю, зараз цікаво. Около 20. І всі написали те? Да? Ні, кроме одной. Одну написал для нас. Не то чтобы для нас, не буду врать. Дело в том, что был период, когда я познакомилась с таким известным композитором, Ким Брэм. Может быть, что-то вам. Николаевский, да. Музыкант, но он вообще сейчас в Москве. Это он работает с Долиной, с Пугачевой, с Кирпус, с довольно такими уже звездами устоявшимися, да. Вот. И я с ним познакомилась, он говорит, исполни какую-то музыку песню. И он уехал сразу в Крым, и через некоторое время, там, через одного моего знакомого, он передал пару песен на выбор. И вот мы выбрали эту песню, очень долго она лежала, я ее сама не исполняла, я сама ее делала. И когда мы начали работать в дуэте с Сережей, мы тогда стали, почему? А вещь действительно получилась очень классная. И у нас есть, ты слышишь, выбач, еще останній вже дзвінок, мабуть, на сьогодні. Алло, привіт. Вітаємо в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Говоріть. Алло. Так, доброго вечора. Здравствуйте. А скажіть, будь ласка, українські народні пісні ви виконуєте? Вже є ще одне замовлення. Виконуємо чи народні пісні українські? Так. Виконуємо, але на в сімейному колі. Ну прямо ви так, от ні, а не дружно. Чесно, дружно. Просто грязь, от люди працюють в шоу-бізнесі, півці, і сразу, ні, це можна... До чого відноситесь до наркотиків? Як ви почуваєте після концерту? Ніяк. Тобто, от іменно, що ми спимо. Після концерту навіть немає можливості куди-то йти, немає сил. Настільки віддаєшся слухачам? Ось це зараз відповідь на такий питання. Ніякої лічної життя. Ну, після концерту просто... Просто на концертах віддаєшся повністю зрителю, несеш свою енергетику, забираєш енергетику зала і дуже сильно устаєш. От у нас був період... Знаєш, це така усталість... Приємно. Добре, да. Вообще просто. Ти от ти розтворяєшся просто. А була б вас можливість обирати, чи змінили би ви щось в своєму житті? У мене була можливість вибирати. Дело в тому, що до шансу я хотіла поступати на юриста. Так, я пам'ятаю цю історію. Да, і от коли я попала в шанс, тоді я окончательно вирішила, що ні. Я буду займатися тим, чим я дишу. А чи не боялися разом розпочинати, коли Сергій Смольницького, ти з Миколаєва? Відстань величезною. Знаєш, ми не думали, що ми будемо постійно петь в дуеті. Я його просила, говорю, ну давай одну пісню запишемо. Ну як воно, от цікаво, я ніколи в дуеті не пела, ну от цікаво. І я навіть, зараз я навіть не вспомню, як у нас все почалось. Одну пісню записали, вторую, третю, і от так пісні. Ні, ну ізначально ми записали одразу 4 пісні. Ні, записали одну, а потім вже 4. Якби, ну, одразу, але...
Козероги. Космос фонить із страшною силою. У транспорті можливий великий скандал. Водолії. Людям цього знаку рекомендується підкріпити здоров'я. Риби. Інтелект буде настільки загострений і яскравий, що можна намагатися читати навіть анекдоти. І все. І ваше побажання наостанок. Ну що ж? Что мы слушайте хорошую музыку, дорогие друзья. Смотрите хит-парады, выбирайте ту музыку, которая вам нравится. И побольше вам связи. Респект и уважуха. Ваша Сергей и Марина. Дуэт связи всегда с вами вместе. Нам теж хочеться, Зесію, подякувати вам, побажати за те, що завітали спасибо, до нас. І дійсно телеглядачам, якщо ви ще не чули пісень дуету «Связі», обов'язково замовляйте на радіо «Поділля Центр», тому що варто їх почути і варто слухати вдома. До речі, наш імейл ml-tv@tavka.ua, ти можеш стати нашим гостем. Не забудь написати листа, не забудь написати про себе. Олеся. Ще можу додати до цих до всіх сказаних теплих слів сьогодні на адресу вашому глядачі і нашому глядачі. Хочу сказати вам приємного вечора, приємного дня, приємного ранку і залишайтеся на хвилі 104.6 FM. Сьогодні ми взагалі реклами стільки зробили. Так, і дивіться телеканал «Поділля Центр». На все добре. Зустрінемось за тиждень. Па-пау! Втілити усі свої ідеї, заплановані на наступний рік. Тільці, ви будете надзвичайно амбітними. Близнюки, настрій буде творчим, зірки вам будуть сприяти у ваших справах. Раки, на цьому тижні зросте ваша здатність впливати на оточуючих. Леви, відмінний тиждень, аби підсилити вашу природну чарівність. Діви, відмінний тиждень для відпочинку. І на цьому, дорогі друзі, ми кажемо спасибі Віктору за те, що завітав до нас. Спасибі Кліопатрії. Чекаємо вас з собачками, анакондами і всім іншим, крім ось цих чарівних твариночок. До речі, ми шукаємо собачку, кокер-спанілі. У нас дівчинка, і нам потрібен хлопчик. Якщо у нас в Смолінському є, звичайно, американський кокер-спанілі. Якщо в нас співпаде, хоча б перша пара, ми обов'язково зателефонуємо тобі. Тим більше, ви знаєте, телефон студії 79-53-04. Нагадуємо наш імейл, якщо ви вважаєте, що ви гідні, аби сидіти у цьому кріслі і вам є що розповісти. ML, нижнє підчеркування, ТВ, стявка і UA. Ось тут воно, так? Буквально під змієм знаходиться. І я хочу сказати, що нарешті моя мрія збулася. Я з'явився в студії з змійками разом з Лесією. Дякую тобі за те, що ти все ж таки міцна і справжня така так. Українська дівчина. Ми прощаємося з вами. На все добре, рівно за тиждень. А можливо, зустрінемось. Поменше змій вам у житті і побільше приємних вражень. Па-па! Як завжди, 22.00 рівно. І, як завжди, музика, цікаве спілкування, кліпи, рубрики і найцікавіші гості у світі. Так, сьогодні ми говоримо про українських письменників. Я навіть вам підкажу, що сьогодні у нас в гостях першим гостем буде подільський письменник, відомий на всю Україну. Так, до речі, нам необхідно просто поговорити не лише про цього письменника, але й про книжку, яку сьогодні ми презентуємо. Так, як завжди в передачі ми презентуємо сьогодні, наприклад, українську письменницю Ірину Карпу з книгою «Фройд би плакав». Дуже цікава книга, я вам зараз коротенько розповім, про що вона. Книга пише про те, що це перша українська письменниця, котра потрапила у саме серце Азії і розповідає нам про незвичний світ нашою літературною мовою. До речі, там використані і мова жестів, мова рухів, мова крові, мова любові. «Фройд би плакав» – це багато-багато коротких притч, анекдотів, сумних і не дуже історій. І ще така цікава інформація, що ця книга обов'язково вас залишить у болоті. Разом з коханою людиною, або просто з другом, ви зможете, якщо виграєте у рубриці «Кіно», два квиточки до кінотеатру «Планета». Просто зараз переходимо до рубрики «Кіно». Сьогоднішнє запитання звучить так. Отже, увага! У кінофільми. Тож, дайте, будь ласка, відповідь, як називаються ці кінозали. Якщо ви знаєте правильну відповідь, то пишіть, телефонуйте. Телефонуйте за номером 79-53-04, і саме за цим телефоном ви зможете і задавати питання нашим гостям. Їх сьогодні двоє. Першого ми вже скоро представимо. І натякну ще про другого. Можна? Можна.
Це Comedy Club. Так. Тому дивіться обов'язково. І, до речі, я не дарма так обмовилася з приводу «пишіть». У нас є електронна адреса. Так, у нас є інтернет, не лякайтесь. А, наша телефонна адреса – це ML, нижнє підчеркування, ТВ, тявка. І ми скочитаємо ваші листи і хочемо на них відповіді. І можете навіть надсилати заявки на кліпи, які обов'язково ми покажемо. Все, Фройд поплакав, нормально. Всім привіт! З вами телепроект «Молодіжна лінія». Я її ведучий Антон Довлатов. Також музика, цікаве спілкування, подарунки, вікторини. І все це тільки для вас. Єдине, що сьогодні не буде, це гороскопчиків. Тому що я вирішив на сьогодні змінити їх іншою рубрикою. Наприклад, цікаві факти з історії України. Як бачите, сьогодні у нас як ніколи патріотичний ефір. Адже сьогодні, перед день найвеличнішого свята, Дня Незалежності України, будемо говорити про серйозні речі, про шлях України до волі. До речі, навіть рубрика кіно сьогодні теж трішки змінена. Для того, аби отримати два квиточки до кінотеатру «Планета», вам 9.54, нагадайте мені зараз, 53, так, 79.53.04, ось зараз наш телефон вже ви бачите і можете просто зараз набирати. Зараз я переходжу до цікавих фактів з історії України, принаймні один назву, той, що ви не знаєте 100%, тому що я про це почув вперше за день до нашого ефіру. В селі Лемиші, виявляється, Чернігівської області на початку 18 століття народився хлопчик Олексій Розум. У вільний від випасу корів час він співав в сільському церковному хорі, де був помічений і Кирило вже у 18 років очолив Петербурзьку академію наук, а згодом ще й став гетьманом лівобережної України. Отакі вони справжні українці. А зараз ми поговоримо про те, що знає молодь про історію України та про її сьогодення. І поговоримо з тією людиною, яка, що наші жителі області сьогодні дивляться нас, можливо, не знають такого правдивого справу. Ну, знаєте, ми намагаємося працювати так, щоб нас люди знали і популяризувати нашу роботу, щоб їх було видно результативно. Ну, оскільки управління називається «Справа сім'ї і молоді», акцентуємо увагу на молодіжну тематику. Так, так, так. Тому основними завданнями управління на сьогодні є це реалізація державної політики стосовно молоді на території міста. Це стосується насамперед формування здорового способу життя, правової освіти нашої молоді. Який пропонується? Як ви дивитесь на це, як людина, яка очолює таку питання? Дякуємо, дякуємо за запитання. Величезне дякуємо, що подзвонили. Дякую. Я впізнала, до речі, глядачку, яка телефонувала, це пані Наталя Білявська. Так? Питання гарне. Це постійна наша глядачка. Я хочу сказати, що дійсно вся ця робота, яка спрямована на наша робота, яка спрямована на те, щоб ми формували здоровий спосіб життя у молоді. На жаль, на сьогодні оці рекламні бікборди, рекламні щити, які пропагують так, цигарки, пиво, там, скажімо, жіночу білизну, це можливо гарно, але мені здається, що має бути інший бікборд, інша реклама. Я думаю, що управління освіти, воно теж проводить заходи і, скажімо, в дошкільних закладах, і серед молоді, яка на сьогодні є в місті, наскільки в нас зараз, і вона мені подобається, як вона зроблена, скажімо, яка моделі, які, скажімо, прикраси на ній, там, як піножечки, підставочка, то, звичайно, я її придбаю і навіть і за 10 днів. Я що хочу сказати? А дітям я погоджуюсь. Треба нести в дитячий садочок, і ми допоможемо все це і туди ж облаштувати. І давайте дуже швидко заходи, про заходи конкретно до Дня Молоді, до Дня Незалежності. Хто ви чим займаєтесь, якщо це дійсно цікаво, то поговоримо на всю область разом з вами. Знову ж таки, величезно дякую за те, що завітав. І наостанок хотілося б сказати, знаю, що зараз буде не україномовний кліп, але знову ж таки багато класиків українських говорили, що потрібно знати своє, але чужого не цуратися. Тому не сприймайте останній кліп як крапку чи таке логічне завершення. Ні, абсолютно не логічне, але завершення на цікавій позитивній ноті нашої сьогоднішньої програми. Сподіваюся, що хоча б трішки автобуси. Я звертаюся до водія таксі. Так? Так, будь ласка. Чому?
Таке питання. Чому таксисти зупиняються будь-де, аби висадити? Ну, зупиняються не тільки на таксисти, а зупиняються всі. І таксисти, і водії маршрутних транспортних засобів теж стоять. Не повинні, бо я заказав таксі і все. Ну що ж, тобто це ситуація життєві, тобто це може статись будь з ким, з добрим таксистом, з поганим таксистом. Але найголовніше, що ми сьогодні дізналися, ті, хто боялися бути таксистами, зрозумійте, не такі страшні Quest Pistols, як вони співають. Все супер, і можна бути професіоналом у будь-якій професії. Я ще раз дякую за те, що завітав до нас на ефір, і далі ми дивимося відеокліп, після чого гороскопчики і наш наступний гість. Можемо пообіцяти, що наступний наш гість зовсім не відноситься до поющих трусів, хоча він дійсно співає. Але про це трішки пізніше. 795304 – це наш номер телефону. Можете вже придумати якісь запитання до співака, хто це, скажу пізніше. А зараз гороскопчик. Буквально невеличка частинка. Водолія. Цей тиждень має бути вдалим. Риби. На початку наступного тижня можуть розраховувати на солідні грошові надходження. От так, риби. А овнам варто задуматися про майбутнє. Тельці. Є сенс виявити активності на роботі. Далі, близнюки. Знадобиться вміння миттєво приймати важливі рішення. І раки можуть сміло розраховувати на значне поліпшення матеріального становища. Знаю, що наступний гість близнюк вже може вітати з кльовим гороскопом. Це Андрій Романіді, телеведучий. Привіт. Я тебе вітаю, також, дорогий телеглядач. В ефірі програма «Музичні вітання». Андрюха, молодіжна лінія, які музичні вітання? У мене просто після твоєї передачі знову ж таки введіння передачі «Музичні вітання». Я, знаєш, все в текстах. До речі, телеглядачі, навіть з цієї студії буде ефір музичних вітань. Відразу після молодіжної лінії обов'язково дивіться на Андрія Романіді, співак, ти ще й телеведучий. Як ти, коли обираєш собі пісню, ти дивишся на текст в першу чергу, чи музику, чи те, що називається «People's Have», чи ні? На що ти дивишся в першу чергу? Ну, в першу чергу мені пропонують тексти. Тобто без музики. І, звичайно, я звертаю увагу на смисл, на тексту, про що там співається. А потім, коли вже підключається якась музика до цього тексту, там вже йде робота. Якщо я її взяв, мені сподобалось. Ось і все. Скажи, де тобі краще, на сцені чи в телеефірі? Зовсім різні речі. Зовсім. Сцена – це було одна моя мрія колись, з самого дитинства. Телебачення – це мрія, яка наступила нещодавно. Так. Можливо, ціль, а не мрія. Ну, вже є ціль. Спочатку була мрія. Але вже ціль досягнута. Ні. Одна ціль, скажімо так, досягнута наполовину. Співання, спів. А телебачення – в мене є ціль. Дійсно, є ціль зніматися в якомусь кіно, в якихось масштабних проєктах. І для того, щоб досягти цієї цілі, треба мети, так? Треба починати з чогось. А краще починати з театрального. Мені здається, що Звичайно. Я вже спілкувався з театралами, щоб вони мене взяли спробувати себе, мене на сцені театру у фільмі. Але розумієш, чим прикольніше, можливо, іноді чим дурніша пісня, тим більше цікавості до неї. І тим більше людині не хочеться перемикати, що ті поющі труси ще зроблять. Знаєш? От, можливо, всі зараз дивляться і чекають, щоб я задав тобі питання, чи є в тебе дівчина. Всі дівчата голосують цього думати. А я не буду задавати, а хоча чому? Є тобі дівчина? Звичайно, є. Про це, ти знаєш, про це вже так надоїло говорити, про це і писали, і показували, і якісь газети, якісь жовті преси. Є. Коли буде весілля? Весілля? Я усім кажу, що в серпні. Мене завжди розпитують, в якому році, я сам не знаю, поки в якому році, але в серпні. Просто в серпні, але якого року ще не знаєш. У мене в червні. Приходь, якого року теж. День народження в шерпі, знаю, обов'язково, щоб тобі подарували спочатку на день народження щось, і ти міг би мені на весілля подарувати, те, що не сподобалось. Те, що мені подарувало. Антоха, на тобі, вітаю з таким святом. Скажи, на твою думку, якими рисами повинна володіти людина, щоб бути телеведучим? Він має бути людиною душевною. Знаєш, люди, які дивляться на тебе з екрану телевізора, в екрані телевізора, вони все відчувають. Якби, що ти скажеш, як ти подивишся, вони все настільки відчувають, що
якщо просто так сказати, так, якусь фразу або когось просто так поздоровити без емоцій, без душі, людину не вставив, не торкне це. Тобто кожний ведучий, яку би новину він не ніс, як, навіть ти просто розмовляєш з людиною, ти також маєш і його задовольнити своєю розмовою, так, і всі, хто на тебе дивиться. Тобто має бути душа в кожного ведучого. Ну що ж, друзі, у нас сьогодні Андрій Романіді, душевна людина, я вам скажу. І це дійсно так, у нас є ще один дзвінок. Алло, чому привіт. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мене звуть Настя, у мене вопрос, про дітей, ну я помічник вам. Вопрос такий, я справді на вашу. У нас з нею була розмова про дуже можливо, дуже гарна пісня на французькій мові. Але в мене є проблема з іноземною мовою. Мені треба трішечки підівчити, і можливо ми все зробимо. Я поки впевнено не можу сказати, чи точно буде, якого ви можете побачити. Але є задумано, це є. Слідкуйте за рекламою, слідкуйте за молодіжною лінією, ми обов'язково скажемо. Подумай над найцікавішим питанням, а я поки зараз гороскопчики почитаю. Тому що ж на мене можуть образитися наші знаки зодіаку. Отже, леви, на роботі можуть надійти цікаві пропозиції від вашого керівництва. Діви без зусиль подолають усі перешкоди. Терези, очікується тиждень, який буде дуже вдалим для навчання. Скорпіонам рекомендується виявити підвищену обережність і... Тільки воно прозвучало, я зразу зрозумів, що це найкраще питання, це про пса. Про пса і про поющі треси. Так, як пес, чому пес так відреагував на пісню «Поющі треси»? Ну це насправді, це питання найцікавіше, навіть і відповіді немає, правда. І людина також дуже класний гумор має, що задає такі питання. Почуття гумору так на висоті. Я хочу побажати тобі, щоб на твоїх концертах, під час твоїх виступів, вили не тільки пси, але й усі глядачі в приємному розумінні цього слова від задоволення. І я думаю, що це вже можливо так. Дякую. Ти навіть декілька разів чую, ти виступаєш, просто супер. І наостанок буквально декілька слів нашим. Улюблене? Я тільки прийшов до тебе сюди, в студію, не можу відключитися від того, що зараз після твоєї передачі знову в ефірі я. Я всім бажаю гарного вечора, класного літа, третього місяця літа. Хто ще не був у відпустку, їдьте в відпустку обов'язково. В відпустку. А я прощаюся з вами тут і йду в другу частину студії вітатися з вами знову. Все. Час вийшов геть, мені підказує наш режисер Наталка. Наталко, вибач, а вам, телеглядачі, приємного настрою на увесь тиждень. Не забувайте, середа, 22 рівна, ми чекаємо вас тут. І, можливо, навіть у цьому кріслі. Адже наш імейл ml, нижнє підчіркування, tv.i.ua. Ось він з'явився, надсилайте листи зі своїми фотками та, можливо, якусь інформацію про себе. І ви з'явитесь в нашій студії. Все, прощаюся з вами, бувайте.